Перехоплююся зразу на наступне дерево просто. Петрос! Доброго дня. А звідки ви корів ведете? Мельчала. А. Туди йдете. Ви просто пастиці ходили чи як чи що? Ні, це вона була на літо на випасанні. А, все зрозуміло. Три місяці вони випасалися. Зараз. Додому вже? Так. Thank you.
дітям жаріться сіськи. Пахне як котячий корм. Стоп. Холодно.
Дякую.